На площі в селищі Залісті Зборівського району зібралися жителі 11 сіл громади, священики, представники селищної та районної рад. Житель селища Залісті Михайло Шуста каже, прийшов на віче, бо не хоче, щоб його селище війшло до Кременецького району. Залозеччина ніколи не була зв'язана з Волиною. Ми галичани, ми хочемо бути ближче до і по відстані, по всьому, і люди, всі зв'язки, більшість з Тернополем. Марта Яворська – жителька села Гаєзарудою, що за 5 кілометрів від Залістів. Тільки до Тернополя, там живуть мої діти, там ми і наші внуки, і діти, ми всі хочемо туди, в Тернопіль. На віче також приїхав голова Зборівської районної ради Богдан Максимів. Він розповів, що на зустрічі з заступником голови облдержадміністрації Олегом Валовим обговорювали проєкт, згідно з яким Зборівський район разом із Залозецькою громадою належатиме до Тернопільського. Сказано було, що весь Зборівський район відходить до Тернополя. Таким чином має утворитися 6 районів – Кременець, Тернопіль, Бережани, Чортків, Бучач, Теребовля. Я бачив цю карту, я її тримаю в руках. Хто за те, щоб Залозеччина всіма нашими селами – Загір'я, Мильно, Панасівка, Загір'я, Ренів, Гаєростоцькі, наша Залозецька громада були в складі Тернопільського району. Хто за? Хто проти, прошу вийти на середину. Результати голосування оформити протоколом і подати звернення до обласної адміністрації, обласної ради і відповідно до районної ради, районної адміністрації. В випадку невиконання тих умов, які ми сьогодні обговорили, організувати поїздку під стіни обласної ради і обласної адміністрації. І не ступитися до тих пір, поки вони також разом з нами не будуть добиватися, щоб ми йшли до Тернопільського нового району. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.